керівника змусили, якби, Я роздувся знаю, що її скандал. там довели до того, що в неї серцевий приступ. Да, і там управління освіти не виступило на її захист. Тобто вони... Управління освіти боїться Мачука. Всього-навсього. У нього 50 мільйонів доларів. А для мене це чепухня. Не говори. Ми ж робимо смердючу пляму жовту. Правильно. Але справа в тому, що її стримували весь час, це триває скільки, півроку. Батьки хотіли, скажімо, ну... Знаєте, добро повинно бути з кулаками, інакше нас заб'ють. Коли даєш морду, то ви Але починаєте це мають бути чоловічі кулаки, а не жіночі. Що? А ви хочете там всі Товариство, мамочки. від вас сигналу ж нуль. А Не ви ж було. самі не От, знали. ні, коли з'являється заява на нашого керівника, він розписує, ми починаємо діяти. А так просто зайти і сказати, я тут не веду порядок. От давайте з того почнемо. Ну, Я перепрошую, Іван Миколаївич, я являюся головою батьківського комітету. Так обрали мене, але я до цього часу не був причетний до цих справ. Також ми зараз всі якби змушені цим займатися. Тобто одна людина фактично нас змусила всіх батьків, 99% батьків, займатися цією ми проблемою. навіть цю людину бачимо по телевізору. І вона каже, що ми представники батьків. Насправді їм ніхто не давав ні повноважень, ні доручень, вони діють від себе на свій розсуд і з своїми певними незрозумілими амбіціями. Що вони хочуть добитися? Я не знаю. Але дати відповідь на це питання може кожен, якщо зрозуміє, що сьогодні кращий із садочків, який у нас працює, і заслуга це колективу, керівника, що вони його зробили престижним, самим престижним. В нього черга цього садочку. І надаються послуги ті, які батьки зацікавлені, щоб дітки їх розвивалися. Плата помірна, згідно законодавства, заключилися договір там з підприємцем, орендували і так далі. Те, що сьогодні в нас держава дозволяє, те і робилося. Питання в тому, що одній із осіб, батьків, не сподобалося те, що робиться. Да? Вона почала робити збори, такі, знаєте, негласні, збирати просто прихильників до себе. Ми в тому числі були на цих перших зборах. Її ніхто не підтримав. Під зверненням жодна людина, крім однієї з журналісток і її подруг, не підписалася. І то мені казали, що підпис скарга підписана лише тільки одною особою. Вона підписалася, і на тому все. І закрутилася машина таким чином, що засоби масової інформації не подавали, що колектив батьків ішов до голови, скаржився і хотів, щоб повернули послуги. Вона зробила таким чином, що управління освіти, боячись якісь там паскудні, там оці, що ви кажете, да? Що там хтось десь за ким стоїть, ми беремо об'єктивну сторону сьогодні. Потрібно відновити послуги. Проблема зводиться до мізеру. Якщо в людини не вистачає 200 гривень чи 250, я пропоную, щоб батьки скинулися. Скинуться до мами. Допомогти їм проплачувати 200 гривень чи 250. Для дітей Мачука. Да? Ну, ви розумієте, суть така. Це проста суть. Сусіди Ви що? погоріли. І Ви розумієте? пішов збирати гроші по сусідам. І пішли до Мачука. Каже, я такий бідний, тільки 10 гривень. Ну, Бог з ним. Ми сьогодні Я обсуждаємо приймаю проблему по участь. суті. Ми би хотіли її направити в конструктивне русло. І нам це вдається. Нам потрібно написати, так як кажете, заяву. Ми готові від батьків зібрати всі підписи батьків, написати заяву. На ім'я кого? Ви вже говорили про це питання чи ще не говорили? Оце конструктивна перша пропозиція. Ми пишемо заяву. На ім'я кого? Ходаковський Юрій Леонідович, голова громадської ради. Ходаковський Юрій Леонідович. Це голова хто? Голова громадської ради при Рівненській ОДА.